Підсумовуємо день, ви дивитесь новини. Мої вітання. Відвідувати будь-який куточок світу на власній машині з українськими правами для водіння. Від сьогодні міжнародне посвідчення водія видаватимуть на підставі національного посвідчення у територіальних сервісних центрах МВС. Така послуга вже діє і на Львівщині. Міжнародний документ можна отримати на підставі діючого посвідчення і практично за безцінь та за годину часу. Докладніше розкаже Віталій Гамадин. Міжнародні шляхи для українців. Завдяки новому додатку до водійських прав розширюється перелік країн, де громадяни зможуть користуватися транспортними засобами з вітчизняними документами. Воно є важливим для тих людей, які подорожують за кордон і працюють за кордоном або перебувають там довший час. Оскільки національне посвідчення водія українське не визнається у всіх країнах світу. Маючи посвідчення водія ось такого стандарту, разом з національним посвідченням водія, географія країн, де можна керувати автомобілем, значно збільшується. Ростик уже чекає на водійські права. Хлопець розповідає, наразі збирає основні документи та дозвіл на водіння. А вже за кілька днів планує оформити дозвіл на кермування у цілому світі, адже на меті у юнака подорожувати. Більше того, потенційний водій зазначає, документи коштують недорого, дозволити собі може кожен. У мене в планах подорожувати по багатьох країнах Європи, і з такою листівкою це звичайно, що це круто. Хорош, добре придумали все, і я вважаю, це плюс. До 300 гривень готовий би був заплатити. Так, це мізер. Ну, дешево і нормально. Оформити додаток до водійських прав резюмують у профільному відомстві доволі просто, потрібно лише зібрати відповідні документи, далі процедура, яка займає лише 45 хвилин, і ти вільний до подорожі міжнародними шляхами. Я отримую документи, роздруковую, людина перевіряє, чи всі дані вірні, після того я формую пакет весь цих документів і даю іншим спеціалістам, щоб вони роздруковували міжнародне посвідчення. Після цього 45 хвилин приблизно очікувати і отримую особа посвідчена водій. Зокрема, для отримання міжнародного водійського посвідчення потрібно звернутися до найближчого територіального сервісного центру. Там потрібно зареєструватися в електронній черзі. Для процедури треба посвідчення водія, два паспорти, закордонний та український, і фото. Коштує послуга менше 10 гривень. Віталій Гамадин, Андрій Ролюк. Новини. Сьогодні шкільні офіцери поліції зустрілися з учнями в межах заходу «Помічник поліцейського в дії». Патрульні провели вікторину на знання правил дорожнього руху, ознайомили дітей зі службовим автомобілем і розповіли, що потрібно зробити для присвоєння почесного звання «Помічник поліцейського». Більше – далі. Оксана Шеверюк. Перший етап залучення дітей в інтерактив пройшов на ура. Бути помічником поліцейського бажали 12 шкіл Львова, проте не кожному це вдалося. Тільки 30 із них сьогодні стали справжніми помічниками поліцейських. Це, власне, націленість на те, щоб діти свідомо розуміли свою корисливість в суспільстві, виховувалися права свідомість у них і, відповідно, якимось чином долучались до суспільних якихось проєктів, а ми, як правоохоронна система, їм в цьому допоможемо. Настя уважно слухає та відповідає на всі запитання вікторини. Хоч поліцейським в майбутньому бути не хоче, каже, такий конкурс її зацікавив, тому як тільки дізналась про таку нагоду, одразу ж почала створювати власний проект, в якому запропонувала обладнати майданчик біля школи, де можна буде навчати дітей правил дорожнього руху та застосовувати це на практиці. Сьогодні ж за свої старання школярка отримала значну відзнаку – значок «Помічник поліцейського». Я буду виконувати обов'язки поліцейського в школі. Я люблю ті заходи, які організовує поліція. До такого дійства поліцейські готувались вже давно. Спочатку подавали заявки в різні школи міста і згодом обирали найкращих. Поліцейські кажуть, діти, які прийшли до першого етапу, кращі з кращих. Готувалися це вже давніше. Ми подавали заявки у школи, відібрали певну кількість шкіл і кращі з кращих тут. Допомагали у втіленні такого проекту американські друзі поліцейські. Сьогодні один із представників наголосив на необхідності подібних заходів. Ми співпрацюємо із багатьма українськими організаціями, зокрема із поліцією. Ми дуже вдячні, що вона хоче допомогти громаді та робить багато соціальних проєктів. Таким чином допомагає людям жити краще та безпечніше в цьому суспільстві. Тому ми дуже щасливі бути частинкою цієї поліції. Діти кажуть, саме такими проєктами вони надихаються, тому сьогоднішній день став для них особливим. Мені це
мені дуже сподобалося там і рухи, і правила дорожнього руху. Мені сподобався цей день, тому що я довго чекала цієї зустрічі з поліцейськими. На майбутнє поліцейські хочуть створювати побільше подібних проєктів. Оксана Шеврюк, Андрій Сладков, новини. Львівські школярі створили власну радіостанцію. Така ідея в учнів виникла не просто так. 10 років тому у Львівській академічній гімназії вже було радіо, та відновити його роботу не давала відсутність коштів. Втілити мрію школярів у реальність допоміг проект «Friendly School». Зараз школярі мають змогу на перервах отримати необхідну інформацію з життя школи чи привітати своїх колег. Створити радіо школярі вирішили, щоб не нудьгувати на перервах. Тепер поміж уроками у коридорах школи звучить музика і учні вчаться працювати в прямих ефірах. Участь бере 10, але так само приходять до нас, так само приносять свої ідеї, приносять свої рубрики, і ми періодично пускаємо. До ефірів школярі готуються старанно. Щосереди на великій перерві вони проводять інтерв'ю. Гостями програми вже була голова шкільного парламенту та гімназійна волейбольна команда. У нас по перервах розписані різні рубрики. Наприклад, в нас є рубрика про музику, дівчатка в нас готують про різні музичні гурти, про українські, про англійські. Так само в нас є прогноз погоди, такий гімназійний. Радіють цьому проекту викладачі та запевняють, що радіоефіри на перервах не приносять шкоди навчальному процесу. Діти розвивають своє мовлення, показують свої артистичні здібності, дають можливість відволіктися від уроку, послухати гарну музику, привітати свого вчителя, привітати свого колегу. Два роки поспіль цей проект проводить конкурс серед навчальних закладів. Найкращі учнівські ідеї отримують фінансування від міста. Одним із таких задумів став проект радіорубрики у Львівській академічній гімназії. Це був єдиний проект радіорубрики, який був поданий, тому що було багато і шкільних майданчиків, і спортивних майданчиків, якогось простору рекреаційного, щось такого плану, але радіорубка була одна єдина. І насправді проект був і добре викладений, і добре представлений. Радіо гімназії – не остання учнівська ідея, профінансована програмою «Friendly School». Основний задум цього проекту – дати можливість учням показати те, що саме вони хочуть змінити у своїй школі, та заохотити школярів у позаурочній діяльності. Олена Данило, Роман Сюський, новини. Дитячі клуби Львова пропонують школярам гуртки. У місті діє 6 установ дитячо-юнацьких та молодіжних клубів. Гуртки діють у позашкільний час і є безкоштовними. Раніше до таких установ приймали лише школярів, та з грудня минулого року в дообідній час у приміщеннях цих клубів відбуваються заняття і для дітей дошкільного віку. Секції різного спрямування та найбільшим попитом користуються гуртки іноземних мов. Для того, щоб діти почали відвідувати такі заняття, батькам не потрібно вкладати жодних коштів. Достатньо всього лише написати заяву. Суть діяльності цих клубів за місцем проживання – це задіяти дітей власне в тому мікрорайоні чи в районі до активного дозвілля. Наші клуби зараз є сучасні, красиві, різного спрямування. Це є військово-патріотичне спрямування, це є спортивне спрямування, це є клуби мистецькі. З піснями, танцями та гарними побажаннями. Так, Львівська школа-інтернат номер 2 зустріла свій 60-літній ювілей. Навчальний заклад працює з 1956 року, тож дав путівку у світ багатьом випускникам. Головним завданням школи-інтернату є отримання, виховання та навчання дітей, які потребують соціальної допомоги. Сьогодні тут 139 учнів. Для них створили умови не лише для якісного навчання, а ще для творчого розвитку та проведення цікавого дозвілля. На базі закладу діють гурток шахів, електромоделювання, вільної боротьби, інформатики, рукоділля та інші. Головне, що ми собі завжди ставимо за мету – це виховати хорошу людину і доброго громадянина. Дати дітям шанс в житті, показати дітям правильну дорогу в житті. І в спорті наші випускники є зараз другими гравцями в футбольному клубі «Шахтар». Наш випускник Кудрик, він є другим воротарем після Андрія П'ятова. В нас нашу школу закінчувала олімпійська призерка Марія Стадник з вільної боротьби, бо в нас хороша школа вільної боротьби. Так само і в науці є наші здобутки. Про реабілітаційні кабінети, конкурс «До дня всіх закоханих» та новини спорту. Це, з-поміж іншого, розкажемо далі у випуску. Не перемикайте.
Відновна терапія за місцем проживання. Вже майже два місяці у медичних закладах Львова працюють кабінети фізичної реабілітації для тих, які через важкі захворювання чи травми втратили рухові функції. Саме тут пацієнти після випуску зі стаціонару можуть продовжити лікування. Сьогодні кабінети фізичної реабілітації діють у 6 поліклініках та 2 лікарнях у Львові. Пані Марія пережила 2 інсульти та має цукровий діабет. Якщо раніше вона була прикута до ліжка, то тепер вчиться заново рухатись і має надію жити повноцінно. Зізнається, ефект від занять фізичною реабілітацією відзначила одразу. Я дуже задоволена тою реабілітацією, дуже задоволена, тому що я почала і ходити, в принципі, дуже хочу, щоб то ходити дуже. Я просто дійсно всім вдячна за то. Медики розповідають, обладнання, яке використовують під час реабілітації, значно пришвидшує процес такого лікування, адже створені кабінети оснащені всіма необхідними засобами для відновлення руху всього тіла. Не минуло півроку після інсульту. Ми вважаємо таких пацієнтів такими, з якими дуже ефективно можна працювати. Можна змінити ще достатньо багато речей. Звичайно, це не перші тижні, але тим не менше в цей період здатен досягти ефекту, і ми це відповідно використовуємо. Окрім того, у кабінеті створені всі умови для ерготерапії, під час якої людей вчать одягатися, застібати гудзики та навіть застеляти постіль. Також є модель кухні, щоб пацієнти заново привчалися до побутової діяльності. Ідея створення такого кабінету виникла ще 3 роки тому. Коли почалися бойові дії на Сході, коли було дуже багато людей травмованих на Майдані, тобто це питання актуалізувалося. Зараз у Львові намагаються надавати допомогу пацієнтам з інсультами поетапну і системну. Тобто гострий період інсульту лікується в лікарні швидкої медичної допомоги, і коли пацієнт є стабілізований, він скеровується на продовжене лікування в наше відділення або відділення неврології 8-му клінічну лікарню. Реабілітаційні відділення вже давно практикують у світі. У Польщі, до прикладу, у кожній поліклініці є відділення фізичної реабілітації. Натомість в Україні така галузь медицини лише починає розвиватися. Оксана Шевирюк, новини. Найстаріші храм у Львові та його територію будуть удосконалювати. Посадовці Львова затвердили детальний план змін на території Святоюрської гори з реконструкцією площі Святого Юра та впорядкування митрополитчих садів. За словами фахівців, рельєф самої Святоюрської гори є так само об'єктом спадщини ЮНЕСКО, як і сама церква Святого Юра, як архітектурний комплекс. Від місця, де починається підйом, це є землі історико-архітектурного призначення, тобто на цих землях не може бути жодного будівництва. Там може бути доступна паркова зона, в тому числі дитячий майданчик. Відтак, управління земельних ресурсів департаменту містобудування затвердило план території і повинно передбачити фінансування та розроблення проекту землеустрою щодо впорядкування цієї території. В основному Святоюрська гора з центром, з церквою, є віднесені до земель історико-культурного призначення, тому що як сама церква, як архітектурний ансамбль, так і сама гора, як ландшафтний ансамбль, є занесені до цінної такої, скажімо, категорії земель. Територія площі Юра і територія скверу біля Юра є занесені до зони рекреації, тобто фактично це дає підставу, детальний план дає підставу робити землевідводи. Відповідно, церква зможе нарешті відвести землю, в тому числі митрополитчі сади. У Львові відновило роботу почесне консульство Австрійської Республіки. Нове приміщення відкрили на вулиці Генерала Чупринки, 6. Спеціально з цієї нагоди у Львові погасили поштову марку. На відкриття нового офісу була присутня і надзвичайний і повноважний посол Австрійської Республіки в Україні. Посол сподівається, відкриття консульства стане точкою відліку для вдосконалення відносин між двома державами, адже Австрія та Україна мають тісно переплетені історію та культуру. Почесні консульства є дуже важливими для посольства Австрії, як складова подальшої співпраці. Австрія співпрацює з Україною через міжнародні угоди, через міжнародні організації. Наша держава головує в організації ОБСЄ, яка підтримує вирішення конфліктів на території України.
Обласні посадовці певні, відкриття консульства Австрії у Львові сприятиме розвитку регіону. Ми глибоко переконані, що сьогоднішня подія є вкрай важливою для розвитку регіону, для розвитку нашої області, адже Львівщина має стратегічну ціль і має перед собою таке важливе завдання – бути локомотивом України в Європу. Почесний консул Маркіян Мальський відповідатиме за роботу консульства у 6 областях Західної України – Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Волинської, Рівненської та Закарпатської. Як новопризначений почесний консул Австрійської Республіки у місті Львові, я хочу запевнити весь західний регіон, який є моїм консульським округом в частині 6 областей, що я докладу усіх зусиль, які і усіх можливостей, які в мене є, для поглиблення австрійсько-українських відносин. Ольга Тимуляк, Роман Суський. Новини. Найкращих письменників будуть нагороджувати премією розміром 150 тисяч гривень. Запровадили її з нагоди річниці отримання Львовом статусу міста літератури ЮНЕСКО. Щороку для визначення лауреатів у 3 номінаціях формуватиметься журі, до складу якого будуть входити експерти в галузі літератури, освіти, журналістики та культурного менеджменту. Премію читацьких симпаній вручатимуть за результатами онлайн-голосування. Премія буде присуджуватися щороку авторам за вперше опублікований твір українською мовою у попередньому календарному році. Номінуватимуть письменника на отримання премії громадські організації, видавництва, бібліотеки або ж і самі автори. Вручатимуть її щороку у грудні до річниці отримання Львовом статусу міста літератури ЮНЕСКО. В травні минулого року була прийнята на сесії міської ради комплексна програма «Львів – місто літератури», і, власне, яка спрямована на те, щоб підтримувати і літературу, і читання, і багато інших заходів. І одна з ідей полягала в тому, щоб надавати таку премію, підтримувати українських літераторів. Зараз ми, опрацювавши це з середовищем, розумівши ті чи інші організаційні питання, а сьогодні на засіданні виконавчого комітету затвердили положення про премію міста літератури, яка визначає основні організаційні питання, яка говорить про процедуру відбору і вручення премії. У Львові відбулася презентація наукової книжки «Виклики національного самовизначення» Максима Розумного. Під час презентації обговорювалися проблеми політичної і культурної націоналізації, демократизації публічної сфери та інтеграції України в систему міжнародних відносин. Книга була видана за державні кошти. Її тираж – 200 примірників. Також вона є у вільному доступі на сайті Національного інституту стратегічних досліджень. Власне, про те, які виклики стоять перед українською нацією, що ми повинні сьогодні змінити в собі, чого ми повинні прагнути в сучасному світі досягнути. Над цим я пробую розмірковувати на сторінках цієї книжки. Львів – тут добре бути разом. Із такою назвою місця Лева стартував конкурс фотографій для закоханих пар. Він триватиме до опівночі 11 лютого. Пару переможців визначатимуть користувачі соцмереж напередодні Дня Святого Валентина за допомогою лайків. Учасники конкурсу, чия світлина набере найбільше вподобань, отримують яскраву сувенірну продукцію. Ще їхні фото розмістять на 10 сітілайтах міста. Будь-яка закохана пара, будь-то зі Львова чи то туристи у Львові, можуть зробити фотографію на фоні Львова обов'язково. Далі запощують її на своїй сторінці в Facebook, обов'язково з тегом «Львів тут добре». Так само потрібно вподобати нашу сторінку «Львів.Travel». У нас все про події останнього робочого дня тижня. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше читайте на нашому інтернет-порталі. Замить, не пропустіть новини спорту, а тиждень, що минає, підсумуємо вже завтра о 20:30 у протижні. Любові вам, дякую, що з нами. До зустрічі. Новини спорту в ефірі на ТРК Львів. Вітаю вас. Юрій Федечко – чемпіон України сучасного п'ятиборства. Цього успіху наш краянин домігся на зимовому чемпіонаті з цього комплексного олімпійського виду спорту, що проходив у Києві. Перемога вихованцю Львівського державного училища фізичної культури далася нелегко. Юрій Федечко лише на 2 очки випередив свого товариша по київській ШВСМ Дениса Павлюка. І в змаганнях жінок кращою була вихованка цього навчального закладу Валерія Пермикіна.
Тут напруженої боротьби не вийшло. Валерія більше як на 100 пунктів випередила донечанку Катерину Шуплякову. Юрій Федечко і Пермикіна привели до перемоги і збірні Києва у командній першості. Збірна Львівщини у складі Зведенюка, Балюка і Андрія Федечка на другому місці. А діти поглиблюють знання про олімпійський рух. Відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області провело освітньо-пізнавальний захід «Олімпійська книга». Про що розповідали школярам та які подарунки отримали учасники, дивіться у відеосюжеті. Напередодні старту 8-го зимового Європейського юнацького олімпійського фестивалю, який 11 лютого стартує у Туреччині, відділення Олімпійського комітету України у Львівській області провело освітньо-пізнавальний захід «Олімпійська книга». Це є проєкт Національного олімпійського комітету, який називається «Олімпійська книга». Завдяки такій книзі ми надаємо дітям можливість пізнати спорт ближче. Також Львівській бібліотеці подарували багато книг на олімпійську тематику. Відтак діти матимуть можливість у закладі прочитати про головні ігри чотирирічя та дізнатись про спортсменів, які залишили свій слід в історії Олімпійських ігор. Ми відновлюємо традицію презентації олімпійських книг, все, що пов'язано зі спортом, власне, в бібліотеках. Йдемо з книжками до дітей, розповідаємо про спорт, олімпійський рух, таким чином популяризуємо і залучаємо дітей до активного здоров'я. Я буду ходити в бібліотеку, тому що, щоб читати багато нового і дізнатися багато нового в Олімпійських іграх. Зі школярами ділились враженнями та олімпійськими спогадами гірськолижниця Христина Подорушна-Опіола та учасниця першої зимової юнацької олімпіади саночниця Галина Коречко. Також діти мали змогу взяти участь у вікторині та пограти в ігри. Задоволення від заходу отримали всі. Мені запам'яталася гра «Показуха», тому що ми дізналися багато різних видів спорту. Також мені сподобалося те, що нам розказували за українських призерів, які отримали золоті, срібні та бронзові медалі, також за львівських призерів і за те, що нам розказували, які будуть події ще цього року. Головна мета – популяризація олімпійського спорту та залучення дітей до фізичної культури та здорового способу життя. Надалі планується продовжити проводити такі заходи не лише у львівських бібліотеках, а й у районних. Чергова перемога винниківського руху. Сьогодні контрольним поєдинком з івано-франківським тепловиком підопічні Руслана Мостового розпочали другі тренувальні збори. Відкрив рахунок кращий бомбардир винниківської команди у першому колі Володимир Бідловський влучним ударом з пенальті. Господарі продовжували володіти ігровою перевагою і ще у першому таймі подвоїли рахунок після прицільного удару Володимира Федорєва. Найближчим часом, окрім меморіалу Юста, де рух виступає двома складами, 14 лютого винниківчани зіграють проти тернопільської Ниви, а через три дні виникне можливість взяти реванш у рівненського Вересу. Великий хокей на Львівщині. Впродовж трьох днів на льодовій арені Новояворівська відбудуться матчі третього передостаннього етапу Міжнародної карпатської молодіжної хокейної ліги. Змагання такого масштабу у Львівській області відбуватимуться вперше. Команда «Галицькі Леви», яка є лідером попередніх двох етапів Карпатської ліги, на домашній арені змагатиметься з кращими юнацькими хокейними командами Угорщини, Польщі, Словаччини та Румунії. Що ж, у мене це все на сьогодні. Вже традиційно підсумки спортивного тижня у програмі «Спортпанорама» завтра о 18:00. Я ж з вами прощаюся. Затишних і теплих вам вихідних. До зустрічі.